За останні 5 років невелике містечко Волноваха біля Маріуполя перетворилося на жваве й людне. Городок був маленький, спокійно, машин було дуже-дуже мало. Зараз центральна дорога, вона вся постійно в движенні. Сотні людей щодня перетинають КПВВ Новотроїцьке, стоять у чергах. Таскаєшся от це з пересадками, з цими, ну тяжело, звісно. Влітку спекотно, взимку холодно. Люди нервують, стареньким стає зле. В основному їздять пенсіонери, всі больні люди, розумієте? Тому дуже багато визову сюди на КПВВ. Лікарі станції швидкої у Волновасі загалом обслуговують понад 100 тисяч людей. Працюють у прифронтових селах і найнебезпечніших районах. Гранітна Новотроїцька – це ті міста, де слышні нашим сотрудникам взриви. Не входять в состав нашого району обслуговування. Ми, звісно, оказуємо допомогу, невзирая ні на що. Лікарі кажуть, 5 років поспіль жити в умовах війни вкрай важко. Стреси безпосередньо впливають на здоров'я мирного населення. Тож роботи на станції швидкої багато. Екстрена медична допомога міста Волноваха. Що трапилось? У 92-річної Катерини Іванівни підозра на інсульт. Високе давлення, бабушка. На щастя, діагноз не підтвердився. Лікар робить ін'єкцію і рекомендує хворій спокій. Завтра приїде дежурний доктор. Катерина Іванівна викликає швидку не вперше. Каже, нещодавно на станції з'явилася нова машина. Нашим врачам скорої допомоги подарили нову машину. Ренат Леонідович Ахметов. Спасибо йому. Для нас швидше будуть приїжджати. Самі медики також задоволені оновленням автопарку. За ініціативою президента Володимира Зеленського і за особистим рішенням Ріната Ахметова був запроваджений проєкт «200 швидких для України». Десятки станцій екстреної медичної допомоги по всій країні вже отримали сучасні автівки. Ми спасаємо людські життя з цією машиною, і нам потрібно приїхати вовремя. І це не перебільшення. Тільки нещодавно ця бригада врятувала життя пацієнтові, у якого сталася клінічна смерть. Ми приїхали інфаркт. Після трьохразової дефібриляції він прийшов у себе, ми відвезли його в реанімацію. Не було б дефібрилятора, була б смерть. Від роботи лікарів, а також від стану і якості медичного обладнання залежить життя кожної людини. Юлія Покідіна, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас».